Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі. Я безмежно радий вас бачити. А мій котяра хоча і спить, однаково казочку послухає. А казочку він послухає тому, що ми розпочинаємо нашу чудову передачу, яка називається «Казки лірника Сашка». Сьогодні для вас буде цікавенна-прицікавенна казка. Казка норвежська із міста Тронхейм. Я був в цьому місті Тронхейм, до речі, дуже гарне місто, таке середньовічне, таке як лялькові будиночки красиві. Хоча наш Львів набагато красивіший. Так от, казка називається «Хто був малий, той стане великий». От жив колись у місті Тронхеймі бургомістр. Це як мер міста. Був він багатий, будинок мав, родину, дружину, доньку. Але хоч він був і багатий, але був чесний, справедливий і добрий чоловік. Його громадяни міста дуже любили і завжди щороку знову переобирали на цю посаду. І одного разу побачив, що по вулиці йде бідна, нещасна, убога жебрачка, обірвана із маленьким хлопчиком, з її сином. І ходила вона в людей, просила їсти для себе і для сина. І попросила у бургомістра, він пожалів, виніс їй там поїсти, щось, якусь одежину дав. І з того часу ця бідна жебрачка, та й вона час від часу та й приходила до бургомістра, додому просити поїсти. І він їй дуже жалів, йому жалко було, що така нещасна жіночка ходить. Він їй розпитав, як що сталося. Вона сказала, що залишилась вдовою, там її поміщик вигнав з землі, вона сама вже не годна, вже сили в неї немає. І якби сама вона ще себе прогодувала б, там її кликали монашки в монастир жити, так нема куди сина подіти він. І бургомістр хлопця пожалів, запропонував бідній жінці залишити хлопчика у нього. А вона б могла піти туди, куди вона хотіла. Вона погодилась, бо однаково зі мною він пропаде, а у вас він до зросту дійде. І став хлопчик жити у бургомістра. Або він хорошим, добрим, чемним, помагав у всьому. І навіть бургомістр віддав його до школи вчитися. Він мав його, ну, не як за сина, а як за хорошого там сина свого друга, так? І хлопчик цей подружився з його дочкою. І така у них була дружба, Боже, як оце з дитинства. Один одному завжди гралися, ніколи нічим не ображали. І такі були якісь вони дітки, знаєте, з дитинства полюбили один одного, були як братик і сестричка. І вони вже трошки попідростали, вже стали таким підлітками. І одного разу жінка-бургомістра дивиться в вікно, а хлопчик цей з її дочкою йдуть зі школи. А на дорозі була велика калюжа. Хлопчик перейшов сам, переніс їхні ранці, портфелики, книжечки. Потім вернувся, взяв дівчинку на ручки і переніс її через цю велику баюру, щоб вона ніжки не замочила. Поставив і поцілував її. Як розлютила жінка-бургомістра, як закричала: «Чоловіче, ти диви, а це обірванець, та нашу дочку цілує, та ти що, вижене його з хати тут же». Бургомістр каже: «Та що, та вони ж з дитинства дружать». Ні, а в жінку неначе як 100 чортів селилося. Як почала кричати, голосувати: «Та наша дочка, та вона заміж вийде за якогось принца не менше багато, а цей же брак, моє з двору підібрали, та він коло неї заходжується, та ще цілувати збір, та що це буде, щоб я його в хаті не бачила, не була. Він як народився жебраком, так і виросте, нічого з нього не буде ніколи, не дай Бог, зівана пана, кричить, аж заходиться». Бургомістр не знає, що робити. Бо він хлопчика таки любив, але ж, знаєте, проти жінки то не попреш. Бачить він, що біда, біда та й годі. І вирішив він, ну куди цього хлопчика діти? Ой, каже: «Сину мій, сину маленький, як хоч не хоч, а доведеться тобі вже на своїх хлібайти, бо в нас уже в домі життя не буде». Взяв його за руку і повів його в порт. А в порту кораблів, шхун, всяких, видимо, не видимо. І не питав бургомістр на одній шхуні у шкіпера, у капітана, місце для хлопчика, щоб взяли його юнгою, помічником. Домовилися. Зібрав хлопчик свої речі, які там в нього були, і пішов на той корабель. Коли слідом біжить дочка бургомістра. Біжить, волосся розпатлене, вся червона, плаче. Так вона його полюбила. Не знати, де в неї та сила взялася. Підбігла до нього, зняла із пальця перстень і розламала на дві частинки. І каже: «Це тобі частинка, це мені, я тебе буду вірно ждати. Повертайся з плавання, з морів, візьмеш мене за дружину».
Хлопець пообіцяв їй, поцілувалась на прощання і пішов він на ту шхуну юною. Довго вони плавали чи коротко. Роки йдуть. Привчився хлопчик до морської справи, почав допомагати на кухні, на камбузі на кораблі, кажуть, коку, це кухарю. Готував їсти, його не ображали там, коли якась і копійчина перепадала. І одного разу приплили вони в дуже далеку країну і зупинилися в порту. І вся команда, весь екіпаж пішли в порт гуляти, бо якраз було велике свято. А хлопця лишили одного, щоб він стеріг господарство. Сидить хлопець там, казани драють, їсти готує. Коли чує, на березі хтось гукає його. Він виглядає і бачить, стоїть на березі зігнута стара бабуся з паличкою, стара обірвана, і каже, хлопчику, хлопчику, допоможи мені, перевези мене на той острів. Дивиться хлопець, а там в бухті, де кораблі, далеко-далеко острів. Жалко хлопцю стало бабусі, однаково нікого немає. Він спустив сам шлюпку, посадив бабусю в цю шлюпку, це човен такий, і на веслах поплив до того острова. Перевіз її туди, вийшла вона на берег і каже, а зараз, хлопче, я відкрию тобі одну таємницю. Я не просто бабуся, я дочка чарівника, який живе на цьому острові. І вже 100 років, як я пробувала назад добратися додому, ніхто мене ніколи не брав, один ти мене перевіз. За це будеш отримувати нагороду. Пішли до мого брата, який тут живе. За те, що ти мене перевіз сюди, проси у нього не золото, не срібло, а проси скатертину, яка лежить у нього в шафці. Прийшли, хлопчик заходить, як побачив брат, що сестру його привезли. Він каже, проси будь-яку нагороду, дам тобі чи золото, чи срібло. А хлопець каже, дай мені оту скатертинку, що в тебе в шафі лежить. Каже чарівника син, добре, каже, знав би, хто тебе надумав. Ну, на, бери, взяв ту скатертинку. А бабуся й далі каже, пішли, каже, до моєї сестри. За те, що ти мене перевіз, вона буде тобі давати будь-яку нагороду. А ти проси в неї, нічого не проси, проси лиш книжечку пісенник із піснями, які в неї в шафці лежить. Прийшли, як побачила сестра свою сестричку, така рада, що доставили на цей острів. Каже, хлопче, яку нагороду проси, золото, срібло, все дам. Він каже, не треба мені нічого, тільки дайте оту книжечку, що у вас в шафі лежить, із пісеньками, пісенник. А як знати, хто тебе надумав? Ну, бери, взяв він ту книжечку. Ну, а зараз, каже бабуся, пішли до моїх батьків, до мого батька чарівника, а в нього вже попросиш за моє визволення меч, який лежить у нього в шафі. Прийшли, батько таки радий, дочку свою побачив, каже, ну, хлопче, проси, що хочеш, золото, срібло, все дам. Він каже, дайте мені той меч, що у вас в шафі лежить. Каже батько, не хотів видавати, та доведеться розпобіться, віддав. Тоді ця бабуся й каже, ці всі речі непрості. Скатертинка, якщо покладеш і розкриєш її, наїдків і напитків буде стільки, скільки побажаєш. Сама погодує. Отой меч, він на дві сторони. Одна сторона у нього біла, друга чорна. Як чорною рубнеш, всіх ворогів порубаєш. А білою рубнеш, всіх оживиш. А в кишені він ховається, як ніж маленький. А книжечка ця з піснями, вона будь-яку хворобу може вилікувати. Прочитаєш пісеньку, і хворий одужає. Перебрався хлопець назад на свій корабель, а їсти не встиг приготувати за тими подорожами. Коли команда повертається, а що, хлопче, нема їсти? Та є, є, каже. Поклав скатертину, розгорнув, стільки наїдків, напитків взялися, що ніколи в житті вони так смачно не їли. Зраділи вони, подякували хлопцю і відплили. І тут здійнялася велика буря. Понесло той корабель, занесло до якогось далекого острова, прибило такого великого, що ніколи не... вони там не бували. Зупинилися вони в бухті. Коли це приїжджає до них посланець від короля тої землі. І король і каже, посланець каже, у нашого короля дочка захворіла. Чи нема у вас на кораблі лікаря, бо ніхто нам допомогти не може. А хлопець каже, я можу вилікувати. Цей дурний, цей, каже, шкіпер, це біда. Що ви його слухаєте? То хлопець, який з нього лікар? Ти біду на нас накличеш, не дай Бог, що не так. То нас всіх тут повішують, а корабель спалять. Ні, каже хлопець, я таки вилікую. Сів до посланця на коня, взяв з собою книжечку, поїхав до короля. А там дитина, його дочка лежить уже при смерті. Взяв хлопець книжечку, почав з неї вірші читати. Один прочитав, їй легше стало, два вона вже сіла. За третім віршом зовсім одужала. Король зрадів, каже, я тобі дочку свою заміж віддам за тебе і півцарства віддам. А хлопець каже, ну півцарства візьму, а дочки не треба, бо я вже обвінчений з іншою.
пожив він там в тому царстві, добре правив, людей не ображав. Ну, шхуна та за шкіпером далі поплила, звичайно, відпустили їх. І вирішив він назад в Тронхейм повернутися до дівчини своєї. Спорядив королю йому 3 кораблі великі, поплили вони в Норвегію до Тронхейма. Як зайшли до Тронхейма в гавань, як почали з гармат стріляти, всі люди повибігали. О, які багаті купці, які кораблі поприпливали. Пристали до берега, і сам бургомістр запрошує уже цього принца до себе додому. І не пізнає того хлопця. Посадив його справа від себе, дочка його зліва сидить, пригощає їх. А хлопець тим часом тихенько з кишені половинку персня витягнув і непомітно дівчині кухлика кинув. Вона випила, що з тим є, витягає, а там половинка персня. Вона бігом одвихнулася, в іншу кімнату приклала, точно той перстень, вертається, каже: «Тато, ви знаєте, хто це? Це той хлопець, який у вас був, якого ви на корабель за пачку тютюну віддали». А хлопець каже: «І не треба занадто шуміти, ви знаєте, ви самі ж казали, хто малий, той великим стане. От я став великим, повернувся, щоб одружитися з моєю коханою дівчиною». Тут уже мати її нічого проти не мала. Обвінчали їх, забрав хлопець дівчину до себе в царство на острів. Живуть щасливо, по столом добро возять. Отакі чудеса в світі бувають, якщо любиш верненько. Вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. На цім лишайтеся здорові, пишіть мені листи. До побачення.